Селянський узвіз з'єднує набережну Перемоги та вулицю Сімферопольську. Дуже зручно, щоб швидко потрапити в нагорну частину міста. Але комунальники лишили проїжджу частину поза увагою. З того часу тут з'явилися величезні ями, які гарантували водіям зіпсовані колеса та поламану ходову. Ми телефонували на гарячу лінію меру, було близько 50 звернень, та ми створили петицію про ремонт крестьянського узвозу. Влада сказала нам чекати, але ми не стали чекати і стали самостійно робити цей ремонт, тому що нам потрібно тут їздити. Юля розповіла, що для ремонту проїжджої частини зібрали більше 23 тисяч гривень. На ці гроші замовили 8 кубів бетону, які привезли на великому міксері. Перед ремонтом ями підготували, в них провели армування, з'єднали стару арматуру, яка стирчала із бетонних блоків, і з новими залізними прутами. Така основа мала міцно тримати бетон на дорозі. Ну да, он же ж не буде, йому не за що держаться. Так же він держиться за арматуру, вот, видите, за арматуру. А здесь нету бетонного арматури, бетон смылся. Ми його зараз вот продовжимо действующий вот. І зальём новий бетон. Это поможе удержанию бетона в рабочем положении. Щоб не розрушався бетон в процесі експлуатації. Після цього взялися заливати бетон. Міксер під'їжджав до кожної великої ями. Далі бетон розкидали по площі та вирівнювали за допомогою лопат. Щоб робітники краще виконували роботу, а проїжджаючі авто не наїжджали, наче не застигли бетон, ініціатори просили правоохоронців допомогти із перекриттям вулиці на момент ремонту. Але в поліції робити цього не стали. Тоді дніпряни, які взялися за ремонт, виставили знизу та зверху селянського узвозу дорожні конуси та просили водіїв об'їжджати місце ремонту. Для власників автомобілів це створювало певні незручності, але на ініціаторів акції вони не нарікали. Це правильно, давно треба було робити, і всіх цих чиновників не скажуть. Та я об'їду, хоч би щось дорогу ходити. Тим не менш, на місці ремонту дорожнього покриття таки з'явилися правоохоронці. Це була патрульна поліція, яку викликали організатори ремонту. Телефонували з проханням перекрити дорогу та налагодити рух. Патрульні робити цього не стали, натомість викликали слідчу оперативну групу, адже побачили в діях активних дніпрян порушення законодавства, перекриття автошляху та незаконний ремонт дороги. Після того, як поїхали СМІ, поліція підійшла і сказала, що все це ми згортаємо, ми нічого не маємо права робити, і нехай їде звідси бетономішалка, нічого, ніяких робіт тут проводити не треба. Після цього під'їхали активісти, які нам допомогли з поліцією. З мене особисто взяли пояснення, наразі протоколу поки що нема. Як і нема ям на проїжджій частині селянського узвозу. Там, де раніше не хотів їхати жоден автовласник, тепер спокійно проїжджають автомобілі. Дорога додому та на роботу стала зручною завдяки ініціативі містян. Вже пройшло більше ніж 4 дні, бетон тримається, обидві полоси можуть нормально їхати. Я також кожного ранку тут їжджу і бачу, скільки автомобілів тут проїжджає, і я розумію, що ми це зробили все не задарма, і це дуже круто, що нам люди допомагали, і по сьогодні кажу дякую за те, що тут можна нормально проїхати. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Олександр Вернігоров, Опенюс, телеканал відкритий.